Яка з цих трьох речей споживає найбільшу кількість електроенергії за 1 годину? Електрочайник, холодильник чи кондиціонер? Кондиціонер споживає 800 Вт, електрочайник дається 1,6, холодильник 100 Вт. А як ви знаєте? Я маю дома екофлоу і замірявся. Добре, але за 1 годину часу яка з них найбільшу кількість з'їсть? Чайник, Чому? тому що він 1,6 кВт споживає. А в нас, напевно, не така відповідь. Мені шкода. Чайник виключиться автоматично, холодильник собі сам теж ребутиться, коли йому там треба. З кондиціонером інша історія. Ну, дивіться, на кондиціонері є таймер. Він теж може виключитися. Тримайте це для вас. Гарного вам настрою.